Про те, як запровадити енергоефективні технології в регіоні, йшлося на науково-практичній конференції у Івано-Франківській обласній державній адміністрації. Організували захід торгово-промислова палата, підприємство «Індуктор» і університет імені Данила Галицького. Питання конференції розділили на три блоки – науково-виробничі інновації, використання енергозберігаючих технологій в агропромисловому комплексі та екологічна безпека. За словами організаторів, запровадження енергоефективних технологій зараз в Україні особливо на часі. На цьому наголошують і західні партнери, координувати співпрацю з якими допомагають в тому числі подібні науково-практичні форуми. От зараз є проект банку реконструкції і розвитку щодо розвитку енергозбираючих технологій, тобто пропонуються кошти підприємствам, які вже працюють в цій галузі на розробку. Тобто це йде мова про грантові кошти, а не про інвестиції. Підсумки конференції учасники підведуть 1 квітня на круглому столі у Івано-Франківській торгово-промисловій палаті.